Жителька села Сервитинці Леоніда Гребеля прийшла на вакцинацію разом із чоловіком. Після вакцинації, каже, почуває себе добре. Я вибрала вакцину Pfizer, щоб проколотися, бо я хочу їхати за границю до дітей, а там не пускають на границі, треба мати щеплення. Перша моя вакцина, через що вакцинуюсь, бо в мене діти мали, і все, я не хочу, щоб додому хворобу, як то кажуть, принести. Спочатку вакцинація, а потім півгодини під наглядом медиків. Лише після того вакциновані йдуть додому. Щеплюють людей вакциною Pfizer, розповідає сімейна медсестра Городоцької амбулаторії Тетяна Янкова. Вона була завезена в Хмельницький при температурному режимі 70 градусів, розморожена. І до нас завезена при 2,8 градусів. Сумка, холодильник, проблем на даний час немає, люди вакцинуються, хочуть, бачу, бажання виявляють. 570 доз вакцини Pfizer станом на сьогодні отримала Городоцька територіальна громада, каже головний лікар місцевого центру сімейної медицини Анатолій Андрійчук. На даний час в нас вакцинуються в трьох точках район Городоцької громади. Це в місті Городку на пункті щеплень, вакцинуються вакциною Pfizer. В одному приміщенні, в іншому приміщенні, в іншому пункті вакцинуються вакциною CoronaVac, і люди, які підходять до завершують ревакцинацію вакциною AstraZeneca. Сьогодні виїзд виїзної бригади по вакцинації вакциною Pfizer в селі Скіпчі і під'єднано село Сервитинці. Там вакцинувалося сьогодні 84 особи. Ми вже привили біля 3000 осіб Городоцької ОТГ вакциною, вакцинами AstraZeneca Covishield, вакциною CoronaVac і вакциною Pfizer. На Хмельниччині першу дозу роблять вакцинами CoronaVac та Pfizer. AstraZeneca роблять лише ревакцинацію, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Завроцький. Вакцини на сьогоднішній день достатньої кількості на залишку. У нас на сьогоднішній день біля 20 тисяч доз це Pfizer і біля 10 тисяч доз CoronaVac. Вони розподілені вже всі на базі, розписані по бригадам, які отримують їх і проводять вакцинацію. Вони зберігаються в центрах первинної медичної допомоги, бригади їх там беруть згідно плану розписаного, да, і проводять вакцинацію. За словами Олександра Завроцького, вже у липні на Хмельниччині в пунктах масової вакцинації буде доступний препарат Pfizer. Коли саме його розпочнуть використовувати, чиновник не каже. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.